Незвично, яскраво та весело вихованці Херсонської музичної школи номер 4 зустріли новорічні та різдвяні свята. В цьому навчальному закладі стало вже доброю традицією вітати викладачів, батьків та гостей цікавими виставами. Ось і цей рік не став виключенням. Кожним роком ця сказка все більш професіональні, інтересні, насичені. Діти розкриваються. С удовольствием и с радостью это делают. Хочется поблагодарить руководство школы за то, что дает возможность детям реализовывать свои таланты вот так творчески. Потому что классическая музыкальная школа – это больше ассоциации с гаммами, наверное, да, и с вокализами. А этот формат дает возможность расширить и больше влюбить, что ли, в музыкальную школу и показывает, что есть очень много направлений, в которых дети могут раскрываться. От вокального до хореографического, и включая инструменталистов. И сказкой мы хотим всех поздравить родителей с новым наступающим годом. Пожелать удачи, счастья, мира, благополучия. Викладачі школи розповідають, до вистави готувалися довго та старано. В ній взяли участь діти від нульового класу до випускників. У нас було дуже багато репетицій к цій сказці, ми дуже довго к ній йшли, і ми сподіваємося, що наша сказка прийде дуже успішно, і ніхто нічого не забуде, не соб'ється, всі пісні пройдуть на ура, і вийде все дуже класно. Псевдо-випускниця музичної школи номер 4. Наразі дівчина навчається за кордоном. Проте свою рідну школу не забуває. Тож без юної співачки не відбувається жоден концерт. Дівчина розповідає, саме викладачі школи надихнули її співати та брати участь у багатьох проєктах. Найголовніший – участь у першому та другому сезоні телефестивалю «Таврійська зірка», організатором якого є телеканал «2+». Я приїхала, щоб поздравити мою музикальну школу, любимих учителів з наступаючим Новим роком 2017. Также хочу поздравить Украину с наступающим Новым годом, пожелать во всех домах уют, гармонию и радость. В свое время я участвовала в Таврийской зирке и хочу их тоже поздравить с Новым годом и пожелать им процветания в дальнейшей работе.